Сьогодні ми з вами зібралися тут на 110-й роковини з дня смерті нашого земляка, видатного єврейського письменника Шолом Алейхема, Соломона Наумовича Рабіновича. І знаєте, один його заповітів був, що мої роковини святкуйте у родинному колі, запросіть друзів. І не з сумом, а з гумором згадуйте мене і те суспільство, яке мене оточувало. І я дуже рада була, ми зовсім по-іншому планували зустріти ці 110-ті роковини, аби не клята війна, якби не оці, скажімо, що відбуваються жахіття у нашого сьогодення. І сьогодні ми вимушені були поламати зовсім плани, хоча ми дуже хотіли і відкрити нову експозиційну залу при нашому музею, яка буде присвячена єврейському минулому Богуславщини. На жаль, ми не встигаємо зробити, бо дуже складно, ви всі знаєте, знайти майстрів. Зараз всі більшість наших чоловіків нас з вами охороняють, захищають. Також ми хотіли сьогодні презентувати вам музичний, пісенний новий альбом, де пісні написані нашими з вами земляками, які вимушено, а хто може по добрій волі, є в еміграції за кордоном. І цей альбом носить таку цікаву назву «Тель-Авів Богуслав». Тобто це наші з вами земляки, які на даний час проживають в Ізраїлі, але написали про своє рідне місто пісні. Ми їх не можемо звучати, тому що, знову ж таки, у нас сьогодні війна. А у нас у Богуславській родині ще й оголошено День жалоби, тому що нашого з вами земляка, як героя, привезли на щиті і сьогодні чин поховання. Тому я дуже всіх вас прошу, давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх і цивільних, і військових, які загинули від військових конфліктів протягом всього історичного періоду нашого з вами буття. А також і згадаємо всіх наших і видатних земляків, які про нашу з вами рідну Богуславщину сказали багато добрих слів, але вже з плином часу вони до нашого дня не дійшли. І цих прізвищ ми можемо згадувати багато і багато. Тому в скорботі і в молитвах пробудемо цю мить.
Мені дуже приємно бачити, що сьогодні на нашу з вами творчу зустріч, незвичайну творчу зустріч, скажімо, мандри у наш спадок роду, завітали багато молодих людей. Наше молоде покоління, ви наше майбутнє. І я б хотіла, щоб у кожного з вас сьогодні залишилась маленька часточка і виникли питання, і коли закінчиться захід, ще протягом 3 тижнів інформаційні стенди, які ви сьогодні бачите, і ви про них більш детальніше почуєте згодом, вони будуть знаходитися в вільному доступі тут у нас в будинку культури. Можливо, ви навіть запросите своїх батьків і прийдете разом і поцікавитесь. Тим більше, що незабаром, я бачу по вашому віку, через років 1, 2, 3 вам прийдеться здавати ЗНО, зовнішнє національне оцінювання, здавати історію. І саме тут ви зможете почерпнути оті невеличкі крихти, які заляжуть у вашій пам'яті, а потім на екзаменах і в майбутньому вашому житті згодяться як код вашої нації, код вашого народу, те, що ми всі з вами разом є носіями для нашого майбутнього на багато віків вперед. Бо наша Україна, вона буде і буде. Слава Україні! І зараз я хочу собі на допомогу запросити представника нашої Буславської міської ради, секретаря Владислава Геннадійовича Шпака, для того, щоб він виконав свою почесну місію і познайомив нас з вами усіх з нашими гостями. Шановна громада, шановні наші гості, вітаємо вас в нашій Буславській громаді. Наш край має багатонаціональну історію, зокрема, де протягом століть разом проживали різні народи, зокрема й єврейська громада. Все це спонукало до створення особливої культури і традицій на Богуславщині. Від імені міського голови, від депутатського корпусу та себе особисто щиро дякуємо організаторам за можливість поглибити знання нашої Богуславщини і України в цілому. Бажаю всім вам миру, добра, а нашим гостям приємного перебування і гарного проведення часу в нашій громаді. Дякую. Ну, і так як уже Владислав Геннадійович згадав за наших гостей, тому, шановні присутні, я хочу вам представити голову українського представництва громадської недержавної організації «Подорож з українською єврейською зустрічю» Владислав Гриневич. Запрошуємо вас. Давайте оплесками підтримаємо. І зараз Владислав Геннадійович, Владиславу. Да. О, а що ми всі з вами? Миру бажаємо. Ми всі з вами пам'ятаємо, що шолом алейхем – це миру вам, а мир нам як нікому потрібен. І тому зараз на згадку про нашу зустріч, бо слово ми потім вам надамо, ми хочемо подарувати від щедрої буславської землі. Давайте я, мабуть, зачитаю, щоб подяка Буславської міської ради висловлюється канадській недержавній організації «Українсько-єврейська зустріч» за зміцнення та популяризацію багатоаспектних зв'язків між українським та єврейськими народами, які формують унікальний ідентичний код української нації на Богуславській землі. Вручайте, Геннадійович. А також тут невеличка сувенірна продукція. Наш богуславський тканий рушничок, щоб ваша організація мала гарну долю. І пледи-ковдручка з гербом Богуслава. Ой, це так мило, дуже дякую. Супер. А я там бачу, що література, це, мабуть, про Богуслав якийсь. А це також наш фотоальбом, ми вже місцеві знаємо, що наш земляк випустив фотоальбом з краєвидами нашого міста. І я так думаю, для вас на згадку це буде абсолютно дуже добре. І наше невеличке видання нашого, на жаль, вже покійного Бориса Митрофановича Левченка, краєзнавця, який провів певне дослідження про історію нашого міста, як мінімум, за 2000 років.
Це його особисті дослідження. Дуже цікаво, Ну справді. і особисто вам, Владиславе, вам. І десь у нас Варвара, така гарна будь ласка, помічниця. Це наш історик. І оце. А це вам особисто. Дома з чаєм згадаєте про Так, Владислава. що то є. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Обов'язково це прямо сьогодні в офісі. І передаємо слово Владиславу Гриневичу, який познайомить більш детальніше нас з цією інформаційною виставкою. Доброго дня ще раз. Я очолюю українське представництво канадської недержавної організації Українсько-єврейська зустріч або англійською Ukrainian Jewish Encounter. Ця організація була створена вже в далекому 2008 році вихідцем з України, паном Джеймсом Константином Тамертеєм, якого в дуже малому віці під час Другої світової війни його батьки разом з його сестрою перевезли до Канади. За багато років він там досяг певного успіху, і зараз він є меценатом, філантропом, який фінансує дуже багато різних проєктів, але він ніколи не забуває про свою історію, він ніколи не забуває про своє походження, власне, він і його дружина Луїза. І тому вони мають, як і Темертей Foundation, загальну фундацію, яка в цілому допомагає, я би сказав, більшою частиною вона допомагає Україні, хоча вона також діє на території Канади, так і наша організація, яка фактично була створена як союз двох родин. Тобто є одна родина, Алті і Берл Родалі, вони теж народилися в Чернівецькій області в Україні і теж в малому віці переїхали, емігрували до Канади через те, що був Голокост. І отже, ці подружжя це і подружжя Джеймса Темертея і його дружини Луїзи, вони створили цю організацію. Для чого її створили? Для того, власне, щоб цю свою ідентичність національну люди могли зрозуміти, щоб цю свою історію люди могли знати. Для цього було створено досить потужний апарат. У нас діє велика вчена рада або академічна рада, які ще називають, до якої входять дуже досвідчені і професійні вчені історики. Їх дуже багато, це Наймарк, і Сергій Плохій, і Пол Роберт Магочі, і Йоханан Петровський Штерн, і багато інших. Крім цього, у нас діє наш центральний офіс в Канаді, а українське представництво діє вже більше 10 років в Києві. Ми знаходимося на вулиці Хрещатик, 29. Серед наших проєктів є чимало різних цікавих. Зокрема, ми підтримуємо видання книжок і приймаємо участь в книжкових фестивалях з цими книжками. Я вам дуже швидко зараз продемонструю нашу, напевно, найважливішу книжку, яку ми підтримали. Вона називається «Євреї-українці. Тисячоліття співіснування». Дуже важливо саме зрозуміти цю назву, бо багато з вас, мабуть, знає, що, якщо я не помилюся, зараз Богуслав має 996 років. Так? Офіційно. Дуже цікава інформація про 2000 років Богославщині. Я ознайомлюся з цією літературою згодом, але приблизно ми собі уявляємо, що тут вирувало життя вже майже 1000 років. Так от, якщо підрахувати історичний період, то на території сучасної України разом з нашим народом, українцям, проживали серед інших етносів євреї. І цих євреїв до Другої світової війни було дуже багато. Зокрема, їх було багато і тут, в Богуславі, але переважно більшістю вони, звичайно, були в центральній західній більше Україні, а також на півдні. І ця виставка, яку зараз ви можете побачити навколо себе, називається «Подорож з українською єврейською зустрічю від давнини до 1939 року». Тобто, власне, від початку зародження цього співіснування між нашими народами і до Другої світової війни. На цих панелях ви можете побачити багато фотографій єврейських родин і можете зрозуміти, наскільки вони заможно і, в принципі, у єдності у співпраці з українцями проживали раніше. Лише після Другої світової війни ситуація кардинально змінилася.
Потім ситуація динамічно мінялася в радянську добу, але ми зараз тут не розглядаємо хронологію єврейського співіснування, ми говоримо саме про цю виставку, а вона обмежується 39-м роком. Ну, чим вона може бути корисна? Вона дуже коротко дає зрозуміти, що євреї були частиною нашої країни вже багато-багато років. І молоді люди, мабуть, знають з років школи про різні такі явища, як Голокост, як Бабин Яр в Києві, про те, що таких ярів насправді далеко не один, а їх чимало є в різних інших містах, на жаль. Але ж наша історія євреїв і українців, точніше українців і євреїв, вона не обмежується лише трагічними сторінками. І от саме в цій книжці про це багато чого зазначено. Ця книжка дуже цікава, може бути будь-кому, бо вона не академічна, а скоріше енциклопедична. Тут 223 чи 226 ілюстрацій, мапи. І дуже цікаво викладений матеріал, який, зрозуміло, буде майже всім. От, наприклад, на перших сторінках йдуть такі, знаєте, стереотипи і упередження взаємні євреїв і українців. Ну, всі ви знаєте, да, хто такий Богдан Хмельницький, правда ж, на Богославщині ж про це знаєте. Да? І Богдан Хмельницький, ну, з точки зору українців, це ж відважний козацький ватажок, національний визволитель, захисник православної віри, творець першої модерної української держави. На протибік євреїв вважають, що Хміль або Хмельницький, хай зітреться це ім'я, розв'язав перший геноцид, першу велику катастрофу сучасної єврейської історії. Так само, якщо ми розглядаємо гайдамаків під проводом Залізняка, як відважних селян, які здійснили повстання, євреї їх вважають злочинцями. Є, знаєте, чимало таких моментів, які можуть роз'єднувати наші народи. Але все-таки, якщо підсумувати, це лише, знаєте, я вам прочитав одну, може, з 10 тез на перших сторінках, а вся інша частина книжки, вона про співпрацю, про культуру, про релігію, про мову, про спорт, про кінематограф, про всі ці соціальні зв'язки, які за ці роки сформувалися. Ми тільки що говорили буквально про Шолома Алейхема. Ну, про нього можна дуже багато говорити. І це от якраз, як на мене, і є чудовим приводом і чудовим, знаєте, таким знаком якраз у цього українсько-єврейського співробітництва. Подивіться, Шолом Алейхем проживав на території України, став всесвітньо відомим поетом-письменником. Також буде цікаво, я не можу не сказати про те, що у нас є такий проєкт, який називається «Українсько-єврейська зустріч. Наші історії неповні одна без одної. Конкурс учнівського малюнку». Отут, я думаю, що буде цікавіше нашим молодим відвідувачам, адже ми маємо дві категорії. Одна – це 8-9 класи, друга – це 10-11. Вже зараз триває конкурс 2026 року. Прийом робіт здійснюється до 1 грудня цього року. Існує спеціальне фахове міжнародне журі, яке оцінює ці роботи. А роботи – це просто, ну що треба зробити? Намалювати малюнок на тему українсько-єврейської історії і культури і надіслати на адресу Хрещатик 29 кур'єрською доставкою. Це важливо. Тоді ви можете взяти участь в цьому конкурсі. Ну, якщо ви здивитесь на наш сайт або візьмете оцю книжечку, то можна подивитися там всі правила, тобто який це має бути малюнок. Ну, і, звичайно, що ознайомитись з тим, які там призи. Там за перше місце там грошові досить солідні премії, за друге, третє теж, а всі без винятку учасники отримують набір в подарунок книжок. Такий самий набір, як я зараз з задоволенням не встиг вже, хотів подарувати пану Владиславу, мабуть, передамо. І ще іншим нашим тут людям, яким я зараз хотів окремо, до речі, подякувати. От, і тим, хто нас прийняв тут, і тим, хто це все організував. І вам ви імплементували наше це урочисте відкриття виставку в таку значну подію, як відзначення 110, здається, ви казали? 110-річчя, да, смерті Шолома Алейхема. Дуже приємно і хотілося б, щоб наша співпраця продовжилась. Ну, отже, я прошу всіх ознайомитись з виставкою, а також отримати безкоштовно каталог, який спеціально був на основі цієї виставки зроблений. І в ньому фактично містяться переважно матеріали цієї виставки і ще трошки більше.
Виставка ця пройшла нелегкий шлях. Ви зараз тут вже бачите не першу копію надруковану цієї виставки. Вона розпочалася ще цей шлях у 2018 році, коли приїхали до нас креатори виставки, да, і як це сказати українською, хто створив виставку. Да. Фундатори, можна сказати, Алті і Берел Родалі. І ми з ними протягом 21 дня взяли 2 машини перекладачів, бо вони не спілкуються українською. Взяли з собою журналістів, взяли з собою, звичайно, водіїв і поїхали в такий тур Україною. Наша задача була в тому, щоб зрозуміти, чи цікаво музеям, іншим культурним і, може, освітнім закладам отака виставка. Бо ця виставка, вона спочатку була створена у 2015 році лише англійською мовою, але після того, як в 5 найбільших провінціях Канади вона здобула певні нагороди, то виникла така ідея її зробити, власне, в Україні. І коли ми об'їздили величезну кількість міст, містечок, то ми зрозуміли, що така потреба є. І ця виставка була перша надрукована в форматі білінгвал українською і англійською мовою. Ми її встигли експонувати у Львові, ми її встигли навіть експонувати на Контрактовій площі в 2019 році, потім почався ковід. І цей ковід брутально перервав наш просув нашої виставки, і буквально на 1,5-2 роки вона завмерла. Після цього ми знову розгорнули нашу діяльність і знову зв'язалися з нашими колегами, зробили урочисте відкриття, здається, в Умані, в Вінниці, і почалося повномасштабне вторгнення, яке знову на певний час загальмувало, але не припинило. Бо ви знаєте, мене в Канаді питали, я з ними регулярно на зв'язку, питали, а чи зараз це взагалі актуально, чи українцям взагалі під час війни потрібні всякі такі проєкти, як виставки, які не про сучасність, а про історію. А я кажу, знаєте, враховуючи на те, що нам почали дзвонити дуже багато з музеїв і питати, де ви пропали, де ваша виставка, то, мабуть, що потрібно. А потім, коли я поспілкувався вже з колегами з музеїв і з управліннями освіти культури, в принципі, зараз досить йде діяльність активно. Я думаю, ви мене дасте збрехати, що у вас постійно щось відбувається. І я дуже радий, що ми, українці, не забуваємо про те, що ми маємо розвиватися як культурно, так і пам'ятати свою історію і знати, що, пам'ятаєте, лише нещодавно був такий Never Again, коли нещодавно було у нас 8 травня, і коли вшановували жертв Другої світової, і, зокрема, ці жахливі різні геноцидальні злочини, як Голокост, то часто казали «never again», тобто, щоб ніколи знову не повториться. Але бачите, Росія це повторяє прямо зараз, здійснюючи не тільки найбільшу з часів Другої світової війну в Європі, а також і прямо здійснюючи геноцид. Але ми не про це сьогодні зібралися. Ми зібралися про те, щоб зрозуміти, наскільки процвітало це життя, коли не було війни, коли були поруч українці і євреї разом. Ми багато подорожуємо містами. В деяких містах буває таке, що до Другої світової кількість євреїв більше 80%. Уявіть собі. Ми нещодавно були в Радомишлі, було більша частина євреїв. В Радомишлі ще до Першої світової було 5 заводів, і всі вони належали євреям, там працювали управлінці євреї. Фактично вся економіка міста, вона розвивалася. Аж поки не прийшли спочатку комуністи з січневою революцією і почали все забирати у євреїв, аж потім прийшов Адольф Гітлер, який їх просто почав фізично знищувати. І коли ми були там буквально місяць назад в Радомишлі, то величезна актова зала і жодного нема єврея там. І це все сумно, але, знаєте, вселяє надію те, що там сиділи ці всі люди. Я зараз вам кажу дякую, що це дуже важливо розуміти власну національну ідентичність, розуміти те, що поруч з нами є інші народи, а може хтось і подумає про те, що в нього є якесь коріння інше, тобто це не означає, що ми не є українцями, але дуже важливо розуміти, хто є твої батьки, дід, баба. Да? І зараз дуже часто я чую від людей, які кажуть, я український єврей. Такий феномен українського єврея насправді не так давно виник.
Бо раніше був такий, як негласний феномен радянського єврея. Більшість євреїв, як правило, вони, більшість говорила російською мовою, мала певний культурний світогляд більше до Радянського Союзу. Але зрештою і багато українців такі самі були, а за останні часи ви ж бачите, які стрімкі, динамічні йдуть зміни. І багато, як нам сумно це визнати, але багато українців почали говорити українською мовою. Але ж і багато євреїв почали українською мовою говорити. Багато євреїв служать зараз у війську українському. Тому ми маємо розвивати наші будь-що, що нас об'єднує, і вивчати, і не забувати, звичайно, про трагічні сторінки історії, але концентруватися на нашому майбутньому, і воно має бути гарне майбутнє, без усяких темних сторінок. Правда? Я дуже вам дякую за увагу. І якщо якісь є будь-які питання, то питайте. А так кожен, я думаю, отримує цей каталог. Ми тут надіслали. Достатньо. Влад, то тоді ми запрошуємо трошки вас зупинитися і послухати до кінця, тому що ми підготували, ви так багато розповіли нам, що українство і єврейство об'єднує. І я хочу зараз якраз запросити виконуючого обов'язки директора музею історії Богуславщини Оксану Володимирівну Пальчик. Вона підготувалась невеличку для того, щоб нашим молодим людям, і не тільки молодим, бо там є дівчата з досвідом і хлопці, які щоб вона чуть-чуть розповіла про як мінімум 5 століть богуславської історії, яка пов'язана, вона коротко, вона не буде, але для того, щоб ви, молоді, я зараз більш для молоді, зрозуміли, наскільки наші культури і мови переплилися. От дивіться, для нас всіх, ми всі з вами балакаємо. Так, Богуславі – це наш діалект, де ми не говоримо, ми балакаємо. А походження слова з якої мови? Ми всі, знаєте, як наші вчителі вам же ж кажуть, перестаньте влаштовувати хай, шум. Чи кіпіш? Чи кіпіш. Це яке слово? Єврейське. А ми з вами в мові використовуємо, думаємо, що воно наше, українське. Але з іншого боку, воно наше, бо говоримо ми його. Або часто наші бабусі, бо мами, це моя мама, могла сказати, куди ти ті песи порозпускала? Тобто волосся розпущене. Раніше дівчатка повинні були завжди ходити зібраним волоссям. Це знову ж таки вкрапленки єврейської мови у нашу з вами богуславську. Ну що, передамо Оксані Володимирівні, щоб молодь наша не сумувала. Дякую. Добрий день, або шолом алейхем. Мир вам. Так би прозвучало десь 100 років тому таке привітання. А я дуже рада в цей день вітати наших шановних гостей, вітати шановних мешканців Богуславської громади і вітати саме на цій богуславській землі, на землі Богуславської громади, на землі якої вже майже 1000 років живе Богуслав. Це одне із тих невеличких українських містечок, де протягом століть формувався особливий світ єврейського штетлу. Тут поруч жили українці, євреї та поляки, а життя міста творилося з молитов, ремесел, торгівлі, ярмаркового гамору і щоденного співжиття різних культур. Перші згадки про євреїв на нашій території належать до десь офіційне до 17 століття. Вигідне розташування міста на торгових шляхах сприяло пожвавленню торгівлі і господарського життя та, зрештою, збільшення кількості єврейської громади. І вже в люстрації Київського воєводства 1622 року в Богуславі згадуються шинкарі та орендарі, серед яких були і євреї. У 19 столітті Богуслав набув рис класичного штетлу – містечко зі значною єврейською громадою, де життя зосереджувалось навколо синагоги, ринку, промислів і традицій. За переписом 1897 року в місті проживало понад 11 тисяч мешканців, з яких майже 2/3, а це 7455 осіб єврейської громади. За декілька років, там за якісь десяток років, ця цифра майже подвоїлась. У Богуславі здавна діяла велика синагога та численні молитовні будинки ремісничих братств. Кравців, шивців, ткачів, кушнерів, столярів. На початку 19 століття в Богуславі було вже два єврейських кладовища – старе і нове.
Відомі імена богославських рабинів, а це Іосиф Заславський, Пінхас Аврум Бергер, Аврум Рапопорт, Дувід Круглик. Єврейська громада мала розвинену систему освіти і благодійності. У місті працювали хедери, Талмуд Тора, приватне училище як для хлопчиків, так і для дівчаток, лікарня, сиротинець і благодійне товариство допомоги бідним. Окремо було товариство допомоги дітям бідних євреїв, а також був гмелусь Хеседи для видачі безвідсоткових позик. Благодійність була невіддільною частиною громадського життя, а частина коробочних зборів спрямовувалась і на потреби міста, як, наприклад, утримання пожежної частини або ремонт доріг, дорожнього покриття. Основою економічного життя були ремесла, торгівля та підприємництво. Єврейські родини утримували крамниці, орендували млини, займалися постачанням товарів і розвитком промисловості. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття в Богуславі діяли і цегляний завод, і конфектна фабрика, суконні та ткацькі фабрики, Юзефова, Шпицера, Заславського, Глухого та Габинського. Їхня продукція була відома далеко за межами Богуслава. А також важливе місце в історії Богуслава посідала і родина Покрась, із якою пов'язують будівництво великого двоповерхового будинку, ми його всі знаємо, де нині розташований відділ культури, молоді та спорту. До сьогодні в місті зберіглася кам'яниця 1726 року забудови, одна з найстаріших споруд Богуслава, і вона також пов'язана з історією єврейської громади. Особливу атмосферу штетлу зберігалася і в спогадах учасників. Молодший син Марко Вовчок, Борис Лободь-Жученко про Богуслав писав в своїх спогадах так. «Містечко мало святочний вигляд лише по п'ятницях вечорами, коли на шабат у кожній єврейській хаті запалювали свічки. Тоді Богуслав був мов ілюмінований». Та цей багатоголосий світ, що формувався століттями, був майже знищений у ХХ столітті. Голокост став страшною трагедією для єврейської громади Богуслава. На даний момент нам відомо імена розстріляних євреїв приблизно понад 300. І хочу додати, що робота над встановленнями і пам'яті імен цих людей триває досі. Проте навіть у роки нацистської окупації знаходились люди, які, ризикуючи життям, рятували єврейські родини від загибелі. Серед праведників народу світу, які належать до нашої громади, це родини Туркевичів, Сташевських, Нижників, Юрковських та Федоренків. Завдяки їхній мужності були врятовані Михайло та Абрам Тетельмани, Олена Вітенка, Тамара Терещенко, Світлана Петрусенка, Ема Васильєва і Єлизавета Тригман. Діти, дякуємо, що ви прийшли. Ми розуміємо, що ваші вчителі хвилюються за вашу безпеку. Все, я продовжую, так? І хочу нагадати слова, які прописані на сертифікати праведників народу світу. Той, хто врятував одне життя, врятував цілий світ. Та навіть після трагедії ХХ століття пам'ять про багатонаціональний Богуслав не зникла. Вона залишається не лише в архітектурі чи архівних документах, а й у живій міській пам'яті, у словах, посмішках, інтонаціях і самій богуславській балачці. От, до речі, ту нашу розмову, так як ми розмовляємо, я так її умовно називаю богуславська балачка. І здається, що Богуслав завжди лунав, завжди звучав у 3 голоси – український, єврейський, ідиш і польський. Жили поруч, хата до хати, крамниця до крамниці, і мимоволі переймали щось одне від одного. Торговиця була серцем містечка. Тут укладали угоди, дізнавалися та обмінювалися новинами, жартами і приказками. Саме тут народилася особлива богуславська балачка. Колоритне переплетіння українських, єврейських і польських слів. Тут уже, знаєте, така трошечки умовна розмова, яка би могла проходити між 3
представницями різних національностей. Єврейка могла сказати: а щоб я вам здорова була. Ну і українка відповідала: хай собі буде, кому воно заважає. А полька так спіхалася і казала: прошу, прошу, пані. А діти теж творили власний світ, змішували українські, єврейські і польські слова, вигадували кумедні вислови і щиро сміялися з тої тарабарщини, яку розуміли лише вони, а дорослі гримали на них. Чого тут такий рейвах підняли? Що тут за гармидер? Чого ви тут цілою кагалою бігаєте? Були такі у нас вислови. У щоденному житті перепліталися не лише мови, а й кулінарні традиції. У єврейських та українських домівках пахло шолантом і гефілте-фіш, борщем, варениками та бігусом. А на ярмарках продавали халу, бублики, інші смаколики і інший різний крам. А господині різних національностей залюбки обмінювалися рецептами страв та випічки. Бо так і творився наш Богуслав з різних голосів, традицій і культур. І хоча світ старого штетлу майже зник у вирі ХХ століття, пам'ять про нього досі живе. У старих вулицях міста, у родинних історіях, у таких особливих інтонаціях, у яких і сьогодні можна почути відлуння багатонаціонального Богослава. Наші спогади про минуле Богослав я почала привітанням Шолом Алейхем, а зараз хочу згадати слова Шолома Алейхема, пам'ять якого ми сьогодні вшановуємо. Не знаю, чи зробив Богослав із мене письменника, але те, що в Богославі я вперше відчув, як за спиною в мене прорізуються крила і вперто розривають мій піджак, це очевидно. Дякую за увагу. Оксана Володимирівна нам трішки розказала, скажімо, невеличку історію, невеличкий шматочок нашої буславської історії. І прикро, що знову ворог нам заважає, дітки вийшли, бо я саме для них хотіла сказати, що, до речі, згадувалось про єврейське кладовище, то наше єврейське кладовище на Київщині найстаріше, найстаріше діюче кладовище в Київській області. Воно офіційні дані з 1637 року. Єврейська громада отримала місцину для своїх поховань. Це так, до слова. І якщо беремо про вулиці, то всі ми знаємо вулиця Корсунська, більшість з нас ми думаємо, що назва її походить через те, що вона має напрямок на місто Корсунь, наш побратим, так? Але також ми знаємо, це в архівних даних, що таке приміщення, скажімо, пам'ятка архітектури, як для нас більш відомий магазин Антоніна, колись це був Ощадбанк, художня майстерня. Саме цю будівлю побудував банкір Корсунський. І орієнтовно, хто вже більш місцевий, отак десь до вулиці Корнійчука, 8 березня колишня, до цього перехрестя, оце були його землі. І існує також, скажімо, має право на існування і та думка, що вулиця Корсунська носить свою назву на честь того прізвища, який нею володів оцим початком. Ну, а далі вона вже забудовувалась далі в сторону Тептіївки на Корсунь. Це таке було відступлення невеличке, бо зараз я хочу до мікрофона запросити для всіх нас нашого ж земляка, скажімо, громадського активіста, а насамперед він у нас краєзнавець, екскурсовод Євгена Пузатка. І я його, власне, просила, щоб він більш детальніше, я знаю на сторінках Фейсбуку, ніхто, як він, краще нашу літературну не знає, і він завжди ділиться цікавинками, що де із літераторів писали про нас, про наше місто, яке я дуже люблю. Жень, тобі слово. Доброго дня, дякую. І в першу чергу хочу подякувати канадській недержавній організації Українсько-єврейська зустріч за партнерство в проведенні нашого благодійного заходу «Портал крізь століття». Це 22-23 рік. Ваша література була представлена на заході. Ця література, яка тут сьогодні можемо її побачити. Літературу цю отримували всі відвідувачі заходу. І, до речі,
Деякі примірники поїхали в подорож під Лондон, про це я зараз теж трішки розповім. Пані Оксана навела цитату з нашого знаменитого письменника Шолом Алейхем. І я хочу зазначити те, що наскільки Богуславська земля надихала його, адже, зокрема, хто не знає, за Українкою, кафе «Українка» у нас є, стоїть пам'ятний знак, який вказує, що на цьому місці стояла хата, де проживала мама Шолома Алейхема, Естер Гамарницька. І от мені завжди дуже приємно цитувати один із слів Шолома Алейхема, який дуже колоритно описує Богуславщину, і ви зрозумієте, наскільки вона надихала, що в нього виростали крила, які розривали йому піджак. В'їхали одразу на торговицю, щось на зразок базару чи ярмарку, де все змішалося – селяни, коні, корови, свині, цигани, підводи, колеса, хомути і різні євреї. Євреї-кушнірі, євреї-шапкарі, євреї з красним товаром, булками, бубликами, спірниками, яблучним квасом і з чим тільки хочете, а жінок стільки. Жінки з кошиками, жінки з яблуками, жінки з курками, смаженою рибою і просто собі жінки. І всі кричать, верещать, галдикають, а коні, корови, свині їм допомагають, а сліпі старці співають на лірі, співають і грають на лірі. Оглохнути можна. А курява стоїть така, що важко розгледіти один одного. І від всіляких запахів задихнутися можна. Твір це називається «Ярмарку». І от хто захоче більш докладно побачити, зрозуміти, як Богуславщина вплинула на творчість, на долю Шолома Алейхема, всім рекомендую прочитати цей твір, тому що все, що пов'язано з Богуславом, він дуже докладно описує. Там описується побут, описується його історія кохання до нашої землячки Голди Лоїв, яку він, ну, можна фактично сказати, викрав з Богуславщини, правильно я кажу? І згодом в них утворилася велика єврейська щаслива родина, яка потім завершувала свій життєвий шлях, ну, він, зокрема, Шолом Алейхем в Сполучених Штатах Америки. І в мене є ще друга цікава така історія, наскільки Богуславщина багата на творчих людей, талановитих, легендарних. І от я завжди не втомлююсь розповідати про такий факт. На Богуславщині народився такий чоловік на ім'я Натан Голденберг, і мені колись пощастило проводити екскурсію його сину Філіпу Голденбергу. І от історія полягає в тому, що коли, на жаль, почалися єврейські погроми в 20-х роках, ну, 100 років тому, родина Голденбергів вимушена була залишити Богуслав, і коли вони подолали дуже небезпечний шлях через всю Європу, вони там хворіли, багато були реально загроза смерті, і вони зупинили свій шлях під Лондоном. Так от Натан Голденберг став дуже великою людиною на території Британії. Він був головним хіміком-технологом такої мережі магазинів, як Marks & Spencer. Я думаю, вам відома ця торгова марка. І він був достойний дуже високих винагород. Зокрема, він був кавалером ордену Британської імперії, тобто покійна Єлизавета II, королева Англії, вручала йому орден. І я думаю, ви не знаєте вихідців з України, хто має такий орден королівський, а от людина народилася в Богуславі, і от така людина мала цей орден. І от після того, як ми отримали літературу від канадської недержавної організації, син його Філіп Голденберг отримав ці примірники. Ми через різні поштові сервіси надіслали йому, і він дуже велике дякував і дуже з великою вдячністю згадував Богуславщину, тому що він приїжджав сюди в Богуслав і дивився, де 100 років тому проживав, і, як він сказав, босоніж бігав його батько. Ні, він англійською. Донька була в мене перекладачем, і от така в нас була. Ситуація, що ці книжки спочатку були видані англійською мовою в Північній Америці, і лише згодом перекладені і привезені в Україну, тому ми могли б ці книжки надати і англійською мовою. А у вас же в підручниках там є українські варіанти і англійські варіанти. От ми вибрали ті підручники, де видання, де є англійська версія, і ми йому надіслали, і він був дуже великий вдячний, що сказав, що це буде нагадувати йому, не нагадувати, це допомагатиме йому більш краще пізнати ту землю, де народився його батько. Дякую. Давайте подякуємо.
Євген, як завжди, затронув мою саму улюблену тему. Це називається «Де і хто і як згадує про наш Богуслав, як ми його любимо», бо ми всі його любимо, ми є звідси. І я не можу не продовжити. Я знаю, що більшість у вас зараз стоїть запитання все-таки, а про ту фразу, про отой вислів, що Шолом Алейхем в оповіданні Погорільця. Так, його ми вам також зацитуємо. Але перед цим я хотіла ще сказати, що навіть є от те, що ми хотіли сьогодні спрезентувати, і пісню нашого земляка Бориса Сухомлина, можливо, хтось пам'ятає, Богуслав Тель-Авів. До речі, вчора мені її поставили, вже вона завершена, і така цікава версія. Війна не далося. Я не можу не згадати ще про одного нашого земляка, який зараз проживає в Сполучених Штатах, Леонід Кацов. Він взагалі-то психолог, але він ще й поет, самодіяльний поет, який дуже велику декілька збірок присвятив саме нашій Богуславщині. І я більш, скажімо, для наших гостей, або, можливо, якщо хтось з вас не чув, я не можу не процитувати, скажімо, ті рядки, від яких я шаленію. Є така держава Київ зі столицею Богуслав. Якщо всі шляхи ведуть до Риму, то обов'язково через Богуслав. Ви знаєте, це ті рядки, які надихають про те, от ми ж себе любимо. А все-таки я знаю, що ви чекаєте з оповідання Погорілець. Давайте перед тим, як перейти до оповідання Погорілець, я хотіла все-таки зазначити, чому радимо прочитати повість Шолома Алейхема з ярмарку. Тому що вона для самого Соломона Наумовича слугувала, він як нібито підвів підсумок. Коли людина повертається з базару, з торговиці, з магазину, приходить додому, і що ми робимо, коли ми поставили свої сумки? Ми починаємо робити підсумок. Чи у нас гроші, чи не купили ми що лишнє, чи ми навпаки зайве, чи ми не з вами, чи ми вдало сторгувалися. Тому так він назвав цю повість. Але в цій повісті ми, як краєзнавці, можемо побачити, що у нас у всіх є така, ми всі з вами богуславці, жителі Богуславщини, знаємо про такий чудовий ліс, парк Турчино. І, до речі, саме з ярмарку, що Соломон Наумович згадує, як він їхав до свого там друга, до речі, настоятеля православної церкви, вони любили в окремі дні зустрічатися і разом про щось погомоніти. І він їхав через маленький турчиний ліс, який 2-4 роки тому був посаджений. І тепер ми з вами можемо додати народження, додати 24, бо якраз саме це той період, коли вчителював Соломон Наумович на нашій землі, і можемо чітко сказати, в якому році був засаджений наш з вами дубовий ліс Турчино. І тому що він описує 3-річні дубки. От уявіть, яку цінність для нас несе художня література і підведення підсумків, життєвих підсумків Шолома Алейхема у повісті з ярмарку. А на завершення, тому що сильно просив Соломон Наумович, щоб його дні роковин були обов'язково з гумором. То як нам тут не згадати, що Богуслав – містечко маленьке, але вдаленьке. Побільше, погустіше їх би сіяли, та дуже, щоб рідко вони б сходили. Бо якщо ви хочете бути сплюндровані, ображені, знеславлені, вас не потрібно ссилати до Сибіру. Господь вас збережи. Ні. Приїздіть до нас у Богуслав, і ми все це з радістю зробимо за ваші ж таки гроші. Тому раді вітати вас на Богуславській землі. Але оце така невеличка, специфічна ментальність, притаманна богуславському характеру. Знаєте, що ми, богуславці, ще вміємо самі над собою посміятися. Ми завжди раді нашим друзям, нашим гостям, які приїздять до нас до Богуславу, тому що це те містечко, яке гостям раде і завжди про вас залишиться щось на згадку. І от я, до речі, сьогодні почула, коли гость наш Владислав сказав, що десь вони були в якомусь містечку із Богуславської громади, але не було представника єврейської національності. І знаєте, я так з гордістю кажу, а я можу представити, тут є, до речі, друг моєї юності, це сам представник єврейської громади Богуславщини, Олександр Леонідович Сокальський. Будь ласка, просимо.
наш дуже активний учасник всіх мистецьких заходів. Ну скажіть слово, і хай наші гості покажуть, у нас євреї є. Дуже приємно. Дуже приємно почути так в свою адресу теж декілька слів. Ну, по-перше, коли тут було згадано єврейське кладбище, на єврейському кладбищі поховані ще, скажімо так, в старій частині, поховані мої дідусь з бабусею. Але це не мої рідні дідусь, бабуся, тому що мого тата Леоніда Валентиновича Сокальського вони усиновили ще маленьким в роки Великої Вітчизняної війни. Але він записаний їхнім сином, Сокальський, і вони поховані саме на єврейському кладовищі. Коли говоримо ми про єврейство, то у нас ще була створена в свій час єврейська організація, яка носила назву «Добродій». Вона і зараз існує, певно, дуже в маленькому вже складі, тому що декого вже немає, вони теж поховані на єврейському кладбищі. Це Владимир Моїсеєвич Капілевич, незмінний наш голова цієї єврейської організації, і Михайло Ківенко, і частина вже людей, які вже спочивають саме там. Ще одною сторінкою єврейства були наші фестивалі єврейської культури, які проходили саме тут, в Богуславі, саме на цій сцені. І я був теж активним учасником цих вистав. Ми ставили вистави і Шолома Алейхема, і тут приїжджали до нас дуже багато з багатьох міст, і Корсунь-Шевченківський, і Бровари, по-моєму, якщо я не помиляюся, і київські колективи. У нас тут і танцювальні, і ансамблі. Ну, дуже було це дійства такі відбувалися. То я вже по Миколаївській, і сусіди були теж євреї, і такі були Царство Небесне, і Тетельман, і я говорив вже і Ківенко. Роман Єфімович Тівін, останній час теж наш незмінний керівник, який зараз проживає за кордоном. Тому єврейство у нас було, і на сьогодні день воно ще є і буде. Тому я вам щиро дякую за таку можливість бути присутнім саме тут, на такому цікавому форумі. Дякую. Я так думаю, давайте все-таки наша зустріч, вона трошки не того формату, яку ми передбачали, але те, що ми як організатори хотіли донести до присутніх і сказати, що саме ця виставка – це є історія і нашого краю, і наша з вами особистісна кожного історія, хто проживає в місті Богуславі і взагалі в Україні. Тому я дуже хотіла, можливо, у когось із вас виникнуть запитання. Ми можемо зараз такі вже більш вільній, свобіднішій атмосфері задати, чи Владиславу, Варвару ми не будемо трогати, так? Хай краще Владислав відповідає. Якщо у вас якісь запитання виникають, і ви, можливо, соромитесь підійти до мікрофона, ви можете, як зробила пані Олена, вже дивлюсь, вона вже і сфотографувалася на згадку з паном Владиславом. Тому можете задати запитання, і є у когось питання? Тоді, Владислав, давайте вам до запитання. О, давайте, це сама почесна місія, найкраще, вони вже всі щасливі. О, дивіться, пані Олена не тільки сфотографувала, ще й біжить перша за подарунками. Господиня наша. Вам набір наших книжок, про цю книжку я вже коротко розповів. Але тут ще є інші книжки, які також підтримала наша організація. Одна з них взагалі не про євреїв, але це про міжетнічі стосунки. Тобто, побачивши оцю прекрасну книжку, керівник Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв у автора цієї книжки попросив, а чи не можете ви написати книжку «Татари і українці, кримські татари і українці»?
Ну, так от прямо не вийшло, та й, чесно кажучи, не був такий бюджет, як наша організація надала саме ці книжки. Але ця книжка називається «Крим. Наша благословенна земля», була видана в 2014 році на початку. Дуже символічно, бо після цього вони окупували Крим. Да, і ця книжка, вона дуже цікава. Я ж, до речі, нагадаю, ви ж пам'ятаєте, да, що Маруся Буславка наша, вона пов'язана з Кримом, з татарами Криму. Ну, я просто про куди ви не поглянете, Богуслав буде скрізь. Бо це називається, знаєте, що це називається переплетення. І от така книжка, називається «Українсько-єврейське переплетення». Це вже книжка, ну, теж наш хлопець, не богославський, правда, але харківський. Не Народився. найдеш коріння, щоб не Да, я не Богослава сумніваюся. все-таки. І він переїхав теж в ранньому віці, після вже вищої освіти, в Ізраїль. От, і там зараз досить відомий журналіст. Ця книжка про його українське коріння, про його зв'язки з місцевими нашими політиками, бізнесменами, з ким він як журналіст встиг поспілкуватися. Ну і звичайно, що в цьому наборі, я просто не буду кожен раз, є оцей прекрасний каталог з роботами переможців конкурсу малюнку українсько-єврейської зустрічі. І я вам дуже раджу, прошу, ну, у нас не було ще жодного чомусь Богослава переможця і навіть призера. Будуть, От, я думаю, почули. що це треба виправити. Тим більше, що нагородження цих переможців щорічно відбувається де? В музеї Шолома Алейхема в Києві. Бачите, скрізь у нас це Все, йде до Буслав, Богослава. так воно там. От, ну і ще тут така є книжка, я про неї не буду окремо довго зупинятися. В двох словах, це звіт експерту про історію України дуже коротко. Це насправді книжка теж білінгвал, наполовину лише. Попросили Гаазький суд в Гаазі, Міжнародний суд з прав людини, який Україна в 2014 році подала позов на Росію за окупацію Криму. Росія, відповідно, там наняла своїх юристів, які сформували там такий кейс, що Україна ніби не існує, да, і намагаються його ж вони з самого початку цей наратив просувати. А це за замовленням саме Гаазького суду був короткий звіт, чому Україна є державою і чому ми є українцями. Вона називається правильно редекс «Державність та національна ідентичність». Знаєте, це було б не цікаво там дітям, бо вони таке в школі. От. Але це цікаво для тих, хто дуже мало знає. І якщо у вас буде, наприклад, якийсь гість, ви йому можете дати, бачите, тут англійською другою половиною. Тут теж є мапи. І це дуже коротко. Людині дає відповідь на питання, чому ми українці є українцями, да, окремої нації. От, ну і звичайно, що цей каталог, який, я сподіваюся, всі зможуть тут отримати. Та, звісно, Я дуже обов'язково. дякую. Так, дякую. От, Сфотографували, так? я думаю, що бібліотека у нас... Є Галина Степанівна, виходьте, це вже вам подарунки. У нас зранку тут чекає. Це багато. Дуже багато у нас бібліотек, звичайно. Нам би хотілося більшенько, бо в нас бібліотеки ми б хотіли, щоб в кожній бібліотеці був такий набір. Значить, ми вам надішлемо лист. Так, я не гарантую, що буде саме такий набір, бо тут різні тиражі ж книжок, але це гарна ідея. Ота велика книжка, ота велика. Ми будемо намагатися, Так. бо знаєте, у нас не стає на меті ці книжки продати. Ці книжки продаються лише коли на книжковому фестивалі є такий формат, так? да, Тому ми зацікавлені якраз в тому, щоб розповсюдити ці книжки, тому у вас цілком логічна і приємна для мене прохання. ви знаєте, От, зв'яжіться, будь ласка, От з наша Варварою. клятка то не є, а масово в бібліотеці. Бо у нас це тут є для такі всіх. книжки, якихось більше, є якихось менше, розумієте? Ми якихось можемо, ну, грубо кажучи, 200 дати, а якихось і 20, це треба подивитися, чи вони є в наявності, бо це аби такі 200 було, це, знаєте, було б добре. віп-набори. Тому Так. каталог, Я будь вам ласка. дуже вдячна, дуже вдячна. Аплодуємо, бібліотека аплодує, аплодує. Складуємо Богославу перш за все. Да. Ну, ми засвідчили, да, що ми пану меру передаємо через Владислава, то один пакет ми там залишимо. І я сподіваюся, що в вашій роботі вони вам будуть корисні. Якщо що, будь ласка, до нас звертайтеся. Майже всі ці книжки є в форматі електронному, PDF. Ми не забороняємо, щоб їх там десь цитували, передруковували чи щось таке робили. Я так думаю, Оксана, ви все-таки приділите сьогодні Оксані Володимирівні 5 хвилин, вона хоч трішки
Ну, давайте зараз офіційну частину закінчимо. Я б всім зробив приємно, але пакетів лише 5. Ой, я вам дуже вдячна. Дуже вам вдячний за вашу увагу, Спасибі. що ви прийшли, що ви справді, ну, видно по ваших очах, що вам не байдуже. Це, знаєте, це дуже приємно. Я не так здалеку приїхав, але не дарма точно, бо, знаєте, дуже приємно дивитися, коли люди цікавляться от своїм краєм, своєю саме батьківщиною малою, да? Бо ми всі українці, але у всіх у нас є ще мала батьківщина, правда? Спасибі вам велике. Я, як кажу, я не волшебник, як тільки вчусь, то я дуже буду задоволена і читачам своїм я дуже буду розповідати, як Будь ласка, відвідуйте наш сайт, може щось буде корисне, а комусь, хто захоче там розказати, що от я був на відкритті, а не захоче там довго передавати, чи не все запам'ятав, то просто можна це посилання взяти, це просто вбити в інтернеті «Українсько-єврейська зустріч» чи в Ютубі, і ви побачите, що цей сюжет, скільки вже було зроблено за ці роки роботи, скільки ми вже відвідали міст, скільки ми вже цих виставок відкрили, і які там різні були випадки, знаєте. Ну, у нас тут сьогодні так випало, що у нас День жлоби, але ж, ви знаєте, різні бувають відкриття, і це відкриття я буду згадувати як одне з таких найтепліших, бо мені здалося, що тут атмосфера у вас панує небайдужості. Тут, коли дивишся на аудиторію і люди з телефонами, то, як правило, вони не весь час у них просто дивляться, а вони або фотографують, або, може, щось з'ясовують для себе, і це дуже приємно спостерігати. Дякую вам. Дякую. Дякую за увагу.